Дніпропетровщині відкрили першу в Україні міжнародну медичну конференцію за підтримки НАТО. В її рамках лікарі області разом із американськими консультантами обговорюють питання безпеки, протидії та реагування на надзвичайні події на сході країни. Сьогодні цей тренінг якось призваний допомогти обмінятися досвідом, а як це ми робили в цих надважких і критичних умовах. І це перша область, взагалі такий івент, подія проходить. У заході взяли участь майже 300 військових та цивільних лікарів. Для них впродовж тижня проводитимуть тренінги за програмою НАТО під назвою «Наука за мир і безпеку». Серед основних напрямків – захист від хімічної, біологічної та ядерної загрози, екстрена допомога постраждалим в гарячих точках. В Україні такий медичний форум проходить вперше. Його організували програма «Гуманітарна ініціатива Гарварду», програма «НАТО, наука за мир і безпеку» та Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечнікова. Це піднімає наш рівень компетентності наших лікарів на рівень вже власне країн НАТО. І це ми говоримо про те, що той рівень, котрий в нас є, здобутий знань, здобутих навичок і успішних практик за цей період, є дуже цінним, в тому числі для обміну досвідом для лікарів і фахівців натівських країн. Зазначимо, що конференція триватиме до 15 листопада.